Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 51. Тема уроку – позначення м'якості приголосних на письмі. Приголосні звуки бувають тверді, м'які та пом'якшені. Деякі приголосні за твердістю і м'якістю утворюють пари. Ди, ти, зи, си, дзи, ци, ни, ли, ри. Можуть бути твердими і м'якими. Не мають пари м'яких такі приголосні. Губні – би, пи, ви, м, фи. Шиплячі – жи, чи, ши, джи. Ці приголосні лише трохи пом'якшуються. Бік – пом'якшення, роздоріжжя. Приголосні ги, ги, ки, хи завжди тверді. Пом'якшуються вони лише перед голосним «і». Кіт – гірко. Приголосний «ї» завжди м'який. Виконаємо вправу номер 1. Прочитайте, назвіть слова, звучання яких розрізняється лише твердістю, м'якістю одного з приголосних. Про нього кажуть – він неба син, бо птах цей любить небесну синь. Ось у нас «ни» – твердий звук і «ні» – м'який. Коли цвіли в селі бузки, летіли лугом три бузьки. Бузок – «зи» тверда, і тут бузька, тобто велика, м'який – «зи». Ось дитиночка мала, ми звемо її маля. «Ли» – твердий звук і «ли» – м'який звук. Вправа 2. Роздивіться таблицю і колонку прикладів доповніть поданими після таблиці словами. Отже, літери, за допомогою яких на письмі передають м'якість приголосних. М'який знак – і, я, ю, є. Наприклад, м'який знак – українець, тобто м'який знак зробив звук цим м'яким. Добираємо слова – в приклади – учитель, батько, льон і сьогодні. Тут м'який знак робить приголосний м'яким. І – діти, отже, ніч, рік, січ – теж робить м'якими приголосні. Я – сяє, отже, сяйво, зоря – і всі слова. Ю – люди, отже, шукаємо сюди. І більше з буквою Ю в нас слів немає. І буква Є – синє, отже, дивимося, колишнє. Вправа 3. Передайте подані слова звукописом, тобто фонетичний запис. Транскрипція. Пісня, українська, листя, сніжинка, сьогодні, радість, гідність. Пісня «і» пом'якшує «пи», і «я» робить м'якими «си» і «ни». Українська. Ось у нас запис. М'який знак, тому «си» м'який. Замість м'якого знаку пишемо в транскрипції скисну риску. Листя. «Я» робить м'яким звук «ти». «Сніжинка» і пом'якшує. «Сьогодні» м'який знак не пишемо, скисну риску. «І» пом'якшує «ни» і «ди» робить м'яким звуком. «Радість» і пом'якшує. І м'який знак робить м'яким звук «ти». «Гідність». І пом'якшує, і м'який знак «ти» робить м'яким. Вправа 4. Розгляньте таблицю, яке звукосполучення позначають на письмі сполучення літер «і», «о» і для чого вживають сполучення букв «м'який знак «о». «ї-о» передає на письмі сполучення приголосного «ї» з голосним «о». На початку слова або на початку складу.
Йодистей – ось у нас початок слова, і гайок – початок складу. А літери «м'який знак О» передають на письмі м'якість попереднього приголосного та голосний О всередині або в кінці складу. Льон – бадьорість. Орфограма буде буквосполучення ЙО – м'який знак О. Йогурт – район – сьогодні. Вправа 5 – записати слова, поділяючи їх на склади, і позначити орфограму, пояснити правилом. Знайомий, схвильований, йорш, дзьобнути, сьомга, крайовий, майоріти, трьох, мільйон, воробйов, корабльов. Скільки голосних, стільки складів. Не завжди складоподіл співпадає з переносом слова. Отже, знайомий йо, тому що початок складу, схвильований м'який знак О, бо всередині складу. Йорш – початок слова, це односкладове слово, тому не ділимо на склади і не переносимо. Дзьобнути – всередині складу, тому м'який знак О. Сьомга – всередині складу, тому м'який знак О. Крайовий – початок складу. Майоріти – теж початок складу. Трьох – всередині складу. Мільйон – тут у нас ЙО – початок складу. Воробйов – початок складу. І корабльов – м'який знак О, тому що всередині складу. Вправа 6. Подані слова поставити в такій формі або дібрати спільно кореневі, щоб містили буквосполучення ЙО або м'який знак О, і пояснити написання. Піднімати – синій край. Пень – сім, лід. Воювати – бій, рубець, колір. Отже, піднімати – підйомний ЙО, бо початок складу. Синій – синьо, м'який знак О був всередині. Край – крайовий, початок складу. Пеньок – тому що всередині складу. Сьомий – всередині складу, м'який знак О. Льодовий – теж саме правило. Войовничий – ЙО, бо початок складу. Бойовий – ЙО, початок складу. Рубцьовий – всередині складу, м'який знак О, і кольоровий – теж всередині складу, тому м'який знак О. Вправа 7 – записати слова у дві колонки, вставивши ЙО або м'який знак О. Отже, дзьоб – м'який знак О, бо середина складу, броньовик, батальйон ЙО, войовничий, тьохкати, медальйон, сьомий, зверхньо, Андрійович, зйомка, гайок, сльоза, солов'йов, мурав'йов, майонез. Отже, перша колонка, м'який знак О, слова дзьоб, броньовик, тьохкати, сьомий, зверхньо, сльоза, тому що всередині складу. І слова із ЙО – батальйон, войовничий, медальйон, Андрійович, зйомка, гайок, солов'йов, мурав'йов, майонез, тому що початок складу. Для самостійного виконання вправа номер 8. На місці крапок ставити пропущені літери. Тобто ЙО або м'який знак О. Ще в словах пропущені голосні, тому ви згадаєте і правопис голосний. Наприклад, соловейко, пташка, невеличка, е, як горобчик, щиглик чи синичка, и. Та один він тьохкає, м'який знак О, бо середина складу, співає в Україні, кожен його знає. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення.